Вперше село Підвисоке згадується у 1447 році. Книга Галицького суду. З середини 16-го і по кінець 17-го століття село стало належати панам Висоцьким, один з яких, Ян Висоцький, заснував у 1618 році тут парафію та побудував перший дерев'яний костел. За свою довгу історію село переходило від одних власників до інших. Останнім власником села став власник нафтових родовищ Прикарпатті Франтішек Волфард та його нащадки, яким Підвисоке належало до 1930-х років. Костел Підвисокого, як все село, постійно потерпав від нападів татар. Особливо нищівного руйнування костел зазнав під час нападу 1626 року. У 1741 році костел був описаний як руїни або стіни без даху та дверей. Така ситуація з духовним життям села тривала до 1869 року, коли побудували невеликий кам'яний костел Різдва Пресвятої Діви Марії, критий гонтом. На початку ХХ століття зросла кількість населення і прихожан, що викликало необхідність розширення старого костелу або будівництво нового. Однак втілити ці наміри перешкодила Перша світова війна. Після закінчення війни та революційних потрясінь жителі села повернулися до ідеї побудови нового храму. Тим більше, що стіни старого почали розтріскуватись. Проект замовили бережанському архітектору Володиславу Гертману. Будівництво тривало з 1928 року по 1930 рік. Монументальна будівля костелу майстерно вписана у навколишній горбистий ландшафт. Величезна споруда храму збудована з великих блоків сірого, грубого, тесаного, рустованого каменю.
укріплена по периметру контрфорсами, справляє враження середньовічного оборонного костелу. Підсилюють таке враження високі вузькі вікна з вітражами, масивна вівтарна частина, що примикає до північного фасаду, високий щипець та стрімка вежа сигнатурки. Внутрішній простір храму розділений двома рядами колон на три нави. Спрощені колони спираються на масивні п'єдестали, завершуються широкими абаками, на які опираються прольоти хрестових склепінь. Склепіння апсиди опирається на п'яти, має ребра та розетку і нагадує готичне склепіння. Дерев'яне огородження хорів прикрашене аркатурою, що відсилає нас до романського стилю. Інтер'єр виконаний у блакитно-білих із золотом кольорах, що сприяє відчуттю піднесення. Іззовні костелу і всередині гармонійно переплелися між собою елементи різних стилів – готика, романський стиль, бароко, модерн і арт-деко.